Здоров, Ріпця, привіт, братва. Їздив сьогодні утром, шукав толкового електрика, заїхав до Палича, який всі розказують, що він чіткий, класний мужик. Ніхера подобного, він не взявся за Жигу. Всього лиш треба зробити генератор на Жигі і підключити тумблер, щоб заводити тачку. Просто я не знаю замок зажигання, його принцип. Я так зрозумів, будемо робити це самі. Коротше, в мене є чувак один знайомий, і ми будемо вместе з ним це все робити. Зараз у нас серія, тупо цілий випуск буде про вихлоп. Тобі ж, зараз ми їдемо на Заріччя, забираємо два акумулятора. Один основний, що на Жигу, а другий нам типа як на запас. У нас не робить генератор і нам треба їхати на вихлоп, а потім ще вернутися треба назад. Тобі ж, потім ми їдемо на гараж. Беремо Жигу, пару відосиків, як я їду за Жигою. Будуть внимання зрителів, там, людей, бо як будуть дивитися, вони теж подивимося зі сторони, поснімаємо. І починаємо варити. Ззаді у нас буде банка, та що повинна була йти на беху. З нержавеєчки. Мощніша, просто огромніша, на два вихлопа і на два входа. Потім у нас буде йти пламегаситель, один теж з нержі є в мене. Десь там 300 мм, це 30 см така нержавеюча баночка. Ну я зараз прийду на гараж, ми вам зараз все розложимо і покажемо. І паук у нас іде 4-2-1. Не Subaru Sound, а обичний паук 4-2-1. Все. Він должен бути просто пушка. По ідеї. А там буде видно. О чем я пою? Как мы с тобой сдохли, и лифт нас подвозит к краю. Мы как сукины дети, тут ищем приют, но нас не пускают, нас не отпоют. Толку с нас мало, когда нету нала, когда закопали живьем нелегала. В отрыве перо залетело под ребра, в подъезде все бабки собрали кровь ведра. Под облаками махал кулаками, гулял с дураками, типами веками. Если бы знал, что меня предадут, я бы выстрелил в спину им первый, клянусь. Только пусти козла в огород, он если не стырит, так что-то сожрет. Вот тут то же самое, тик-ток не... Так, ну і довждані лістички наші, які я казав. Це у нас пламегаситель. У нас їх є два штучки, але одна піде на беху, а одна піде... так. Одна йде на Жигу. Так. І... моя базука, блядь. Оп. Баночка. В цій банці йде і скос на ліву сторону, а в другій банці скос на праву сторону. Все. Коротше, косячок вийшов. Це, оказується, резонатор у нас. Бо тому що в нього, бачите, дирочки внутрі як ідуть. А якби це був пламегаситель, то в нього йдуть завіхрення, типу, нарізочки, насічки, він заворачується і типу йде по кругу. Ну, блядь. I broke hearts, yeah. On them fine girls who ain't like what